Новинами з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Один на кілька тисяч людей орфанно хворий. Як на Дніпропетровщині живе підліток із невиліковною хворобою муковісцидозом? Про жагу до життя та про мрії та цілі попри війну з вуст зірки. У Дніпрі зі школярами зустрівся шоумен та телеведучий Олександр Педан. Пташка, Альварес та дід Шинобі. У Дніпрі відкрилась виставка «Титани незламності» про людей, які стали обличчям війни. Про це та інше більш детально. Цієї ночі ворог знову тероризував Нікопольщину. Тричі з важкої артилерії російські загарбники вдарили по районному центру. На щастя, людей не зачепило. Однак місто зазнало руйнувань. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджений готель, три приватні будинки, господарська споруда, автомобіль, також обірвані лінії електропередач. І гарні новини надвечір понеділка. Наші вартові неба з повітряного командування «Схід» знищили два ворожих БПЛА над Дніпропетровщиною. Ледь не згоріли. Близько 23-ї рятувальники Дніпропетровщини отримали повідомлення про пожежу у Нікопольському районі. Там, у Марганці, горіла квартира в багатоповерхівці. На місці ДСНСники побачили дим, що йшов з балкону. Всередині оселі в цей час було троє – 63-річна жінка та двоє її синів. Вони, на щастя, вибратися з полум'я змогли самі. Люди надихались димом, їх передали медикам. За півгодини пожежу загасили. Вогонь пошкодив балкон та домашнє майно. І вранці ще одна пожежа сталася у Кривому Розі. Там, в Інгулецькому районі міста, палали два гаражі. Обійшлося без постраждалих, втім вогонь знищив домашні речі та пошкодив стіни. За годину пожежу загасили. Восьмеро загинуло, з них двоє дітей. Стільки з початку року смертей на воді, а точніше на льоду. 45 любителів вийти на кригу вдалося врятувати. Майже всі дорослі, які зазнали біди – це прихильники зимової риболовлі. Вони – найбільший головний біль рятувальників в період морозів. Найзатятіші вудкарі навіть попри плюс на термометрі все одно йдуть до води. За ними їздять і рятувальники. Через гучномовці вони вкотре попереджають рибалок про смертельну небезпеку та просять залишити кригу. Дніпро з робочим візитом відвідав міністр оборони України Олексій Резніков. Він нагородив тих, хто 24/7 на своєму місці виборює перемогу. Відзнаки отримали 60 мешканців Дніпропетровщини. Це медики, рятувальники, інженери, енергетики та водії. Це наша земля і перемога обов'язково буде за нами. Поранені військові, яких лікують у Дніпрі, говорять, настрій у наших бійців на фронті бойовий. Ситуація на найгарячіших напрямках Донеччини і Луганщини дійсно непроста, але вони тримаються і дають окупантам гідну відсіч. Про знищення ворога та мрії українських захисників – наш наступний матеріал. Це берц один, який залишився цілий, на жаль, в крові. Другий, який був поранений, з пораненням залишилось зрізати, так як знімати не вийшло, як спогад. Максим постраждав під час ворожого обстрілу під Кремінною. В нього наскрізне поранення ступи з переломом п'яткової кістки. Командир роти Нацгвардії каже, міна розірвалася в 10 метрах. Що сталося, зрозумів, коли побачив, з берця л'ється кров. У Дніпрі рани бійця лікують вакуумною терапією. Цей апарат прискорює заживлення. Він стимулює ріст нових судин і тканин та зменшує площу ушкодженої ділянки. Ранення наскрізне, з зовнішньої сторони ми вже використовували цей вак-апарат. Та там змогли закрити дефект, там вже загоюється вона. А з внутрішньої сторони ще залишився дефект, тому використовуємо вак-терапію, щоб рана гранулювала та закривалося місцевими тканинами. Військові кажуть, ситуація на фронті складна, але стабільна. ЗСУ поступово надходить допомога від міжнародних партнерів, тож хлопці тримаються. Хоча за чисельністю ворог переважає і почастішали ближні бої, наші захисники відбувають атаки та борються за кожен метр рідної землі. Є, які бояться,
Є ті, які в полон здаються, є, які нічого не бояться. У нас завдання одне – захистити, відстояти, завершити перемогою. Це однозначно. Про те, що у ворога немає шансів, переконаний боєць зі Львівщини Ігор. Чоловік отримав кульове поранення під Бахмутом. Каже, росіяни оточили одну з наших позицій, а його підрозділ прийшов на допомогу побратимам. Говорить, окупанти не очікували, що їм вдарять в тил. Я відлікав кулеметника, щоб наші хлопці вийшли з захваченої ними. І хлопці дуже гарно вийшли, всі живі. Нема ні 300-х, ні 200-х. У них нема шансу, вони не настільки мобілізовані і вони дуже бояться нас. Коли ми їх обійшли, почали по ним працювати, вони зразу, говориться, почали відходити. Медики Дніпра щодня борються за життя наших захисників. Кажуть, і хоч зараз, на відміну від початку Великої війни, кульових ран побільшало, переважають пацієнти з осколковими пораненнями ніг та рук. Інколи бувають вхідний отвір діаметром до сантиметру, а ділянка пошкодження доходить інколи і до 10 сантиметрів в діаметрі, і тому є ризики, наче нічого серйозного, а потім при оперативному втручанні, коли видаляється уламок, виявляється велика площа мертвої тканини. В поранених військових позитивні прогнози, говорять медики. Максим після одужання мріє про дитину з коханою. Вона також служить Нацгвардії. Ігор – про зустріч з родиною та сином, який теж боронить Україну. Але обидва мають ще одну мрію, яка об'єднує зараз всю Україну. Якнайшвидшу перемогу над ворогом. Альона В'єтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». У Новокадацькому парку з'явилось укриття. Його облаштували у підвалі адміністративної будівлі. Одночасно тут можуть перебувати до півсотні людей. У сховищі є централізоване опалення та світло, вода питна та технічна. Окремо облаштований куточок для дітей. Вхід в укриття обладнаний для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп. У разі необхідності сховатися від ворожої атаки тут можна і вночі. У нас є черговий, який має ключі і доступ до цього укриття. А також тут ми придбали ліхтарі, які автономні на акумуляторах, і ті мешканці міста, які тут будуть укриватися, вони будуть забезпечені освітленням. Це укриття знаходиться в підвалі адміністративної будівлі, і також черговий здесь цілодобово знаходиться, і доступ будуть мати усі бажаючі за потреби. Кого гукати та що робити, якщо ви застрягли у ліфті? У Дніпрі працює диспетчерська служба. Поки ви їдете у підйомнику, вас бачать у режимі реального часу. Диспетчери відслідковують роботу підіймачів і якщо якийсь зупинився, направляють туди ремонтників. А ще в кожному ліфті є спеціальні наліпки з номером диспетчера. Якщо застрягли, телефонуйте йому. Мы попытались с вами связаться, то есть вы на связи, да? Вы нас видите, да, слышите? Да, я на связку, да, я вас чую. Ага, добрый, дякую. Добрый. А подскажите, будь ласка, в каком лифте, где мы находимся? Вы нас бачите? Штурманский 7, 5 подъезд. Ага, добрый. То есть с нами все добре, механик нам не потрібен, так что дякуємо за те, что вы відкликнулись. У Дніпрі поновили маршрут 18-го трамваю. Певний час він не працював через будівництво північної об'їзної дороги. Роботи проводилися і там, де прокладені рейки маршруту, тож полотно на перехресті проспекту Свободи та Кайдацького шляху було демонтовано. У січні будівництво завершили і комунальники Дніпра переуклали близько 100 метрів трамвайної колії та відновили контактну мережу. Відтепер трамваї номер 18 та 19 знову на своїх повних маршрутах і щодня перевозять понад 5 тисяч пасажирів. Після того, як поновили криву, встановили додаткові стрілочні переводи, заново встановили контактну мережу і наразі зараз вже повноцінно можуть працювати два маршрути. Це 19-й і 18-й. На 19-му маршруту у нас десь в день виходить порядка 7 одиниць рухомого складу, на 18-му 5 одиниць рухомого складу.
Дніпро розширює міжнародне співробітництво. Мер Борис Філатов уклав угоду про побратимство з американським містом Амарило. Це важливий промисловий центр Північного Техасу і один із найбільших у США постачальників гелію. Тут також займаються нафтопереробкою, авіабудуванням, кольоровою металургією, збирають сільгоспмашини та ядерну зброю. А ще Амарило спеціалізується на торгівлі сільськогосподарською продукцією. Мер Дніпра Борис Філатов подякував мешканцям Амарило, які всі ці місяці збирали та надсилали допомогу нашим лікарням і бійцям. Я дуже зворушена тим, що наші міста Амарило та Дніпро незабаром стануть містами-побратимами. Дякую вам, мере Філатов, за щоденну працю, завдяки якій ваші співгромадяни йдуть за вами вперед. Спільнота міста Амарило з радістю готова підтримувати вас і зміцнювати нашу дружбу. У 2007 році, у минулому житті, мені пощастило перебувати у цьому місті. Я ніколи не мог собі уявити, що через стільки років я стану міським головою Дніпра, і ми підпишемо з цим чудовим містом в Америці меморандум про партнерство та станемо містами-побратимами. Ми покажемо своїм власним прикладом, як ми вміємо дружити і як ми можемо працювати на благо мешканців наших двох прекрасних міст. Нагадаємо, це не перша допомога Дніпру від міст різних країн. Так, лише німецький Кельн передав Дніпру 300 генераторів, 5 великих автобусів, декілька машин швидкої допомоги, а також обладнання для рятувальників та вантажі з медикаментами. А від японського міста Осаки Дніпро чекає на низку комунальної техніки. Нині цей вантаж до нашого міста прямує морем. 14 мільйонів за 7 днів. За тиждень українці розкупили понад 30 тисяч пачок Артем-солі. І майже 14 мільйонів виручених коштів вже є на закупку дронів-камікадзе для ЗСУ. З ними українські розвідники зможуть насипати солі під хвіст російським загарбникам. Нагадаємо, днями платформа United24 і Артем-сіль випустили спецпартію. 100 тисяч фірмових пачок з ілюстраціями «Міць українська кам'яна» з'явилась на полицях магазинів «Сільпо» та «Розетка». Одна пачка коштує 500 гривень, 465 гривень з яких йдуть на дрони-камікадзе для головного управління розвідки. Завдяки цій спеціальній партії «Артемсіль» можливо повністю озброїти ударну групу, аби захистити країну, повідомляють в ГУР. У крамницях-партнерах проєкту наразі залишається 70 тисяч пачок міцної солі. Зі своєю не лекцією до школярів Дніпра завітав Олександр Педан. На зустрічі з шоуменом юні дніпряни говорили про поводження з вибухонебезпечними предметами, ментальне здоров'я та важливість навчання під час війни. А ще грали. Присутніх ділили на команди та перевіряли, наскільки уважно школярі слухали зіркового викладача. Не лекції Олександра Педана – частина проєкту «Спільно до навчання», що є ініціативою ЮНІСЕФ та першої леді України Олени Зеленської. Тепер проєкт вирушить до інших міст нашої області. Мені трохи важко дається навчання онлайн, типу я легко сприймаю інформацію, але я люблю більше з людьми бути у школі, сидіти, спілкуватися зі своїми однокласниками. Ось тому трохи іноді нудьгую перед цим екраном, тому я дуже зраділа, що я можу знову побачити, зустрітися в школі і потім разом всім сюди прийти. Я давно слідкую за Педаном, тому я буду рада його бачити і взагалі дізнатися, можливо, якісь фішки щодо дистанційного навчання, посміхатись, посміятись. Ось і класно провести час. Переможці всі, хто прийшов, тому що вони отримують корисну інформацію, тому що вони це запам'ятають, понесуть далі. У них буде фото зі мною, там подарунки і так далі. Тому для нас найголовніше, щоб діти вийшли з позитивною емоцією, натхненні, ну і дійсно знали, як уберегтись. У нас це 22-й івент. Ми об'їздили всю Україну, нарешті доїхали до Дніпра. І в нас ще буде два івенти в Дніпропетровській області. Це буде ще Кам'янське і Павлоград.
Рідкісні, але не менш небезпечні. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день орфанних захворювань. Зустрічаються такі недуги раз на кілька тисяч людей. Бувають вродженими і набутими. Вкрай тяжко перебігають та вкорочують життя. Аби такий діагноз не став вироком для пацієнта, необхідне дороговартісне лікування. Без допомоги небайдужих не обійтись. Та з початком повномасштабної війни жити з рідкісним діагнозом стало ще важче. Останній рік більшість пожертв йде на потреби наших мужніх захисників. Та боротьба з невидимим ворогом нікуди не зникла. Лише на Дніпропетровщині хворих на орфанні захворювання понад 1500. Артему 15 років, навчається у 9 класі. Ось-ось піде до коледжу. Можливо, стане архітектором. Рисую, конструктор збираю, лего, по кирпичкам. По інструкції збираю, вчаюся башні. А ще Артем вже понад 10 років плаває. Ба більше, навіть розряд з плавання має. Хожу два рази в неділю, по понеділникам і четвергам. На спині, батерфляєм, кролям, брасам. Для Артема та його старшого брата Дмитрія спорт – це не просто захоплення, а необхідність. У хлопців рідкісне захворювання – муковісцидоз. Хвороба вражає легені та травну систему. А гантелі та бігова доріжка допомагають полегшити боротьбу з недугою. Ну, звичайно, це кожен день треба робити. Для того, щоб і фізичне навантаження, і краще інгаляційні вправи після цього. Тобто діти це, ну, кожен день цим займатися. Ну, у нас ще є басейн, тому, звичайно, коли в ті дні, коли вони ходять на басейн, то вони вже на дорожці не займаються, а так постійно. Муковісцидоз – невиліковне захворювання, небезпечне серйозними ускладненнями. Ми не можемо сказати, що це тільки, можливо, тільки легенів чи підшлункова залоза. Це захворювання більш масштабне і воно все ж таки вражає більшу частину органів. Крім того, у багатьох дітей є супутні захворювання, у когось меншої тяжкості, у когось більшої тяжкості, але вони є. Це і бронхіальна астма, це і цукровий діабет, це, звичайно, проблеми з серцем. Так, старшому брату Артема Дмитрію, окрім муковісцидозу, дошкуляє астма. Аби рідкісне захворювання не заважало жити звичайним життям, хлопці щодня приймають комплекс ліків, дотримуються спеціальної дієти, роблять інгаляції, дихальну гімнастику. Спокійно. Здавалося б, маленький свисток. Та коштує така дрібничка $300. А не вкрай необхідні для дітей ліки, харчові добавки та процедури родина щомісяця витрачає 30-50 тисяч гривень. І це не враховуючи державну та волонтерську допомогу. А з початком повномасштабної війни клопоту побільшало. Справжньою проблемою стали відключення світла. Препарат пульмазим, він тільки в холодильнику. Якщо без нього це 24 години, через 24 години цей препарат можна вже, ну, тобто викинути. Щоб розуміти, одна ця пачка, вона десь коштує приблизно 6-7 тисяч гривень. Якщо це на вулиці холодно і невеликий мороз, ми можемо там десь на балконі покласти, але інгаляції ми не можемо відмінити, особливо коли дитина хворіє. Генератор у квартирі – не варіант. Потрібна спеціальна зарядна станція. Коштує вона понад 20 тисяч гривень. Зібрати кошти на вкрай необхідний девайс допомагає родині Семеніхіних благодійний фонд. Потреби хлопців знають добре. Вже близько 6 років опікуються Артемом та Дмитрієм. Декілька років тому було важко знайти один препарат саме для Дмитра. Він знаходився на перереєстрації, нам довелось тоді шукати його на залишках по різних аптеках. А сім'я сама звичайна, мама працює викладачем, батько військовий. Крім дітей з рідкісними недугами, фонд допомагає маленьким підопічним з ДЦП, цукровим діабетом, синдромом Дауна, неврологічними та ментальними захворюваннями. І таких в них під опікою близько 400. З 24 лютого допомагати хворим діткам стало складніше. Зараз благодійники більше жертвують на інші програми. Саме з початком повномасштабного вторгнення донати збільшились, але в гуманітарний напрямок – те, що стосується переселенців. В програму «Здоров'я» і адресна допомога, да, потік донатів зменшився, в рази зменшився. Діти не перестали хворіти. І донати саме на лікування, вони завжди є актуальними.
На муковісцидоз на Дніпропетровщині хворіють 93 людини. Ще понад 1500 жителів області щодня тримають свій фронт і борються з не менш рідкісними хворобами. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Титани незламності. Під такою назвою відкрилася виставка-продаж картин із портретами героїв сучасності. Серед них – українські військові, лікарі, волонтери та рятувальники. Авторка виставки – художниця Єлизавета Борсук. Це дебютна виставка мисткині. Презентували експозицію в роковини Великої війни. Показ безкоштовний, картини можна придбати. Частина грошей з продажу піде у фонд «Повернись живим». На виставку завітала моя колега Анастасія Вільхова. Пташка, ДСНСники, дід Шинобі, Альварес та багато інших. Титани незламності – це про людей, що стали обличчями війни. Про героїв, об'єднаних однією думкою. Якщо вони не будуть на своєму місці тут і зараз, то з росіянами прийдеться розбиратися їхнім дітям. Так вважає Елейн Перкінс, він військовий США. Останній рік воює в Україні. Все, аби його трирічний син жив у вільному і демократичному світі. Вважаю, що це почерк України у цій історії, який закарбується назавжди. Я думаю, що майбутнє покоління і через 100-200 років Україна обернеться назад, і цей час буде визначальним моментом в історії та культурі українців. Я вважаю, що така виставка – гарний крок, аби поділитися цим з поколіннями. Портрети відгукуються, розказує Лейн. Дивлячись на роботи, у пам'яті чоловіка одразу з'являються спогади про війну. У багатьох картинах я бачу мій особистий досвід тут. Я пам'ятаю, одного дня я був у Києві під час бомбардувань. Я побачив, як першим на місце влучання приходили люди і допомагали врятувати інших людей з будівлі. Бачив прямо перед собою, наче цю картину, як усіх безхатніх тварин, кішок, собак. Військові забирали та турбувалися про них. Тому більша частина цієї виставки точно відображає те, що я бачив. Мій особистий досвід під час перебування в Україні. Разом з Лейном на виставці і Джеймс. Коли почалися перші дні повномасштабного вторгнення в Україну, чоловік пильно слідкував за новинами. Кадри катувань цивільних настільки зворушили Джеймса, що той одразу вирішив, має боротися разом з українцями. Звернувся до батальйону «Карпатська Січ». Ті прийняли його в свої ряди. Це мій другий візит до України. Вперше я приїхав 29 березня. Ми воювали в Київській області. Я пробув тут 6,5 місяців. Ми також слідкували за рухом російських військ. Ця картина дуже схожа на мене. Мені вона дуже подобається, бо там намальована робота, яку я виконую. На експозиції зо два десятка робіт. Вони в двох залах. Перша з ранніми роботами художниці, друга присвячена героям війни. На них військові, лікарі, волонтери та рятувальники. Кожен українець на будь-якому фронті наразі він титан незламності, тому що ми всі тримаємось, ми всі єднаємось. Кожен повинен робити свою справу. Титани незламності, тому що це присвячено простим людям, простим українцям. Є якийсь відклик, тобто ти хочеш зобразити саме цю людину. Познайомитися з картинами та придбати їх можна за адресою Троїцька, 5 в галереї «Кафе». А з 10 березня портрети переїдуть на другий поверх будинку на Троїцькій. Там ще більше робіт та ексклюзивні експонати з фронту. 30% від продажу піде до фонду «Повернись живим». Так, одним із перших вже придбали картини ДСНСники. На ній – два рятувальника, а замість облич – кадри з прильотів. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. 5 золотих, 3 срібних та 9 бронзових медалей вибороли дніпровські спортсмени на чемпіонаті України з плавання. Змагання проходили у Броварах. У запеклій боротьбі свої сили показували плавці з 22 областей України. А дніпрянка Марія Леонова стала призеркою міжнародного рейтингового турніру з хеквондо у Словенії. У місті Любляна спортсменка виборола бронзу у ваговій категорії до 59 кілограмів. Марія – вихованка Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Вітаємо наших спортсменів! Перемог і не лише на спортивному п'єдесталі бажаємо і ми вам!
А після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаємо стрій, ми мужня країна, Україна.